Ясно. Розумієш? Так. Може, тому вона мені і розказала, знала, що я буду суворіша, і саме така я й була. Це я сказала їй з ним порвати, а вона пішла туди і її вбили. О Боже, Роберт, прошу. Вона ніколи не була моя. Зупинись. Я завжди хотів, щоб вона була моя, але так ніколи не було. Чогось завжди не вистачало. І я завжди про це знав. Роберте, за тобою спостерігають. Мені насрати. Розумію, ти сердишся, але мусиш заспокоїтись. Ти цього не бачиш, бо Роберт твій. Хто мій? Друг? Він і твій друг. У вас із Робертом зв'язок. Так, нас пов'язує Ненсі. Я не про Ненсі. І Ненсі теж це знала. Ти про що? Вона не лише тобі звірялася. Ото й усе.